повертаємося до студії «Файного ранку». Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Буквально вчора ми говорили в ефірі про функціональне призначення новоствореної служби якості освіти. Побіжно згадували освітню реформу, нову українську школу. Сьогодні більш широко поговоримо про це із начальницею управління освіти і науки Тернопільської ОДА Ольгою Хомою. Доброго ранку. Вітаю. Доброго ранку. Ну, насамперед, знаєте, хочеться запитати вас про головну ідею української школи, нової української школи, а зараз і хочеться, щоб ви більше її окреслили. Я думаю, перше, що ми чуємо, це нова українська школа. І те, що вона має бути українською, це говорить і у її назві. Це перше. Наступне, ми маємо виховати того учня, того випускника, який внутрішньо відчуватиме, якої він нації. Приналежність, тобто, так, до так. України. Наступне. Ми завжди говорили про те, що велика кількість випускників, які виходять із закладів загальносередньої освіти, маючи дуже хороші знання, не можуть їх реалізувати на практиці. І тому сьогодні ми говоримо про випускника, який би мав свої знання застосувати у подальшому житті. Більше практики, а не зазубрювання. Більше творчості, далі не зазубрювання. Тобто не обмежувати так, дітей саме в першу чергу, і ми говоримо зараз, і реформа системи освіти, це чому йде з початкової ланки. Тому що ми формуємо особистість з найменших років. І якщо ми закладемо у маленької дитини те, що вона особистість, те, що вона індивід, те, що вона може логічно мислити і креативити, і їй це дозволено на уроках, в подальшому ми насправді отримуємо хорошого, якісного студента, якісного працівника, який необхідний для нашої країни. Я ще хочу сказати, друзі, якщо у вас виникають питання стосовно нашої розмови, вас зацікавила тема, телефонуйте нам в студію, телефону будете бачити на своїх екранах. Яка роль нового учителя в новій українській школі? Тому що про учнів ми вже більш так окреслили цю тему. А ось що стосується вчителя, ким він повинен бути, ким виступати в спілкуванні з учнем? Ви знаєте, протягом своєї педагогічної практики я неодноразово зустрічалася з вчителями, які вже були сучасними, креативними і йшли в ногу з часом. Тобто вони, бачачи своїх учнів, пристосовувалися до них, працювали разом з ними. Так. Але велика кількість учителів, і це потрібно визнавати, не хотіли змінюватися. Вони знали звичайну програму, вони знали, що вони вчитель, діти на уроці мають сидіти складеними руками, і вчитель бачить дошку і пояснює матеріал. На жаль, на сьогоднішній час ми також зустрічаємо таких учителів. Насправді для себе я бачу вчителя такого, як учень, бо вчитель саме початкової ланки має опуститися до рівня дитини. Якщо він опуститься до рівня дитини, буде фактично мислити, як він, буде співпереживати їхніми проблемами, їхніми баченнями, їхнім розвитком, розуміти їхні мультфільми, які вони бачать, які грають ігри, жити цим життям дитячим, насправді тоді ми маємо успішного вчителя, бо такого вчителя учні люблять, такого вчителя учні слухають. І завжди мені згадуються слова одного учня, навіть не слова, а пісня, коли один із випусків, моїх випусків особисто, ми завжди, ну як, вчитель, співали «Вчителько моя» за часів, так, певних, це було щось надзвичайно помпезно. І от собі уявіть, один із учнів, якого я навіть в певний момент не підозрювала, наскільки він гарно співає, співав пісню «Вчителько з мікрорайону нашого». Тобто, ви тоді вже прекрасно розумієте, що учень не такий, яким би ви собі уявляли правильного учня, так? Він хоче бачити сучасного вчителя, він хоче бачити гарного вчителя. І коли він бачить візуально хорошого вчителя, коли він бачить хорошого, красивого вчителя, тоді насправді учні бувають успішні. І завжди, аналізуючи класи будь-яких вчителів, ми маємо розуміти знання знаннями, але виховання духовності, естетики – це все залежить від вчителя. І якщо вчитель в першу чергу прищепить любов, дасть можливість дитині себе реалізовувати у будь-яких напрямках, які їй подобаються –
Якщо вчитель прищепить виховання і от власне естетику, насправді тоді ці учні успішні. А навчання, повірте, при любові, при бажанні воно завжди буде. Один відомий журналіст тернопільський і викладач Олександр Казимирович Вільчинський одного разу сказав, що ще невідомо, хто кого навчає, чи викладач дітей, чи власне діти. Погоджуюся. Таке в нас є. Як по-новому будуть оцінювати наших меншеньких дітей із початкових класів? Яке тепер буде оцінювання? Чи воно зміниться чи ні? Ви знаєте, коли ви ставили оцінку учневі, розуміючи, що бувають моменти, коли учень чогось не довчив. Разом з тим, бувають моменти, коли у дитини поганий настрій. Це також. Або внутрішні якісь проблеми, чи проблеми у сім'ї. І насправді це дуже сильно відбувається на дитині. І коли вчитель виставляє оцінку і на загал усьому класу говорить, не завжди усі учні це сприймають добре. Ця дитина може переживати, ця дитина може висловлювати певний протест, розуміючи, що вона знає краще, але в силу певних обставин отримала гіршу оцінку. На сьогоднішній час перші класи не оцінюються. Якщо раніше у зошитах вчитель міг поставити хмаринку, яка сміється, яка плаче або яка сумна, то на сьогоднішній час цього робити також не можна. Може бути тільки словесне оцінювання. Ти молодець, ти завтра відповісиш краще, але ні в якому разі ніяких оцінок, ніяких малюнків. Червона ручка, до речі, кажуть також, що її будуть забороняти, так? Чи ви знаєте, з початком нової української школи пілотування наші діти розпочинали писати, і до сьогодні в пілотних класах є діти, які пишуть олівцем, і це є зручно. Разом з тим, з початком нової української школи рекомендували вчителям не використовувати червоної ручки. Можна зелену, для того, щоб це не так більш яскраво, так, і це насправді є також позитивним відтінком. Але ми трішки повернемося до оцінки і скажу, що надалі оцінка для початкової школи, для 2, 3, 4 класу, де вже будуть виставлятися певні оцінки, це є саме питання вчителя і учня. Вчитель може поставити індивідуальна робота, він може сказати батькам, яка оцінка. Оцінка виставляється не перед усіма учнями. Вчитель може взяти щоденник після навчання чи під час перерви, коли дітей біля неї немає, і виставити оцінки, які вона вважає. Дати якісь рекомендації. Так, можливо. Звичайно. Ну і дуже цікаве запитання насамперед. От який обсяг субвенції для нової української школи надійшов з державного бюджету от саме в Тернопільську область? Ці субвенції є дві. Ми маємо розуміти, для нової української школи, як ми говоримо, для НУШу, і друга субвенція – на якісну освіту. Що це означає на якісну освіту? Тобто для закладів загально-середньої освіти на сьогоднішній час, тобто на цей рік, ми закуповуємо комп'ютерну техніку, проведення інтернету та закупівля шкільних автобусів, яка програма і діє до сьогодні. Щоб усі навчальні заклади були забезпечені інтернетом, для Тернопільської області виділено більше 33 мільйонів гривень. Тобто ми говоримо про те, що ті навчальні заклади, які мали низьку швидкість інтернету, буде збільшена до 100 гігабайт. Ті навчальні заклади, які взагалі не мали інтернету, буде проведений до таких навчальних закладів інтернет, і їхня швидкість вже відповідно до тих коштів, які залишатимуться, буде від 30 до 100 гігабайт. Але я думаю, що Тернопільська область інтернетом буде забезпечена повністю на 100%, 100 гігабайт.
Тобто в нас є велика кількість, які вже на сьогоднішній час мають інтернет, і навіть 100 гігабайт, тобто ми ці кошти зможемо перекинути на ті навчальні заклади, де його взагалі немає. Що стосується комп'ютерів, тендер проведений, тендер проводився на рівні управління освіти, і я трішки пізніше поясню, чому. Буде закуплено близько 1000 комп'ютерів, які будуть роздані для навчальних закладів Тернопільської області. Кількість комп'ютерів, які підуть в той чи інший район, визначалися по звітах самих закладів загально-середньої освіти. Чи є потреба, так і вони... Так. Постановою Кабінету міністрів говориться про те, що за одним комп'ютером або працювали, або на 10 дітей один комп'ютер мав би на сьогоднішній час бути. По тих коштах, які виділені для Тернопільської області, виділено майже 9 мільйонів гривень для придбання. Середня вартість ми визначили по нашому тендеру 10 тисяч гривень. Тобто це мінімальна ціна, але для того, що ми більше закупили. Що стосується нової української школи, то закупівля проведена на дидактичний матеріал, на комп'ютерну техніку та меблі. Довіз меблів розпочався уже у нашій Тернопільській області, тобто я думаю, що до 1 вересня усі навчальні заклади Тернопільської області будуть забезпечені саме меблями, що найбільше цікавить батьків. Що стосується міст обласного значення, таких як Тернопіль, Чортків, Кременець, Бережани, їм освітня субвенція була надана окремо, і вони самостійно закуповують таке обладнання для нужд. Дидактичний матеріал, комп'ютерну техніку чекаємо з наступного тижня. І також будуть у всіх класах, перших класах, хочу зазначити, дидактичний матеріал закуповувався на усі перші класи, другі. Поясню чому, тому що минулого року ми закуповували на перші, нова українська школа проходить далі, тому ми закуповували для другого класу. І комп'ютерна техніка для першого класу – це ноутбук та 3-в-1 принтер, ксерокс-сканер, яким би зміг вчитель користуватися на уроці. Також для усіх навчальних закладів, де є перший ступінь. Ви ще згадали про інтернет, і мені одразу на думку прийшла той момент, що ми дуже часто в ефірах згадуємо про те, що в деяких школах, можливо українських, можливо не українських, забороняють користуватися мобільними телефонами. Яка позиція нової української школи стосовно мобільних телефонів? Ви знаєте, такі рішення приймають уже заклади загально-середньої освіти. Тобто адже, вже не їх ні так, розуміло. Адже ми сьогодні маємо повну автономію навчальних закладів. І кожен заклад є успішний тоді, коли ми говоримо саме про педагогічний колектив. Які рішення вони приймають, як вони намагаються працювати і що вони бачать у своєму навчальному закладі. І ще дуже важливе запитання. У численних інтернет-виданнях з'являється інформація про те, що залучають батьків до закупівлі необхідного шкільного обладнання, підручників і так далі. Як можете прокоментувати це? Хочу сказати, що для усіх закладів, для усіх класів підручники приходять з державного бюджету, закупівля підручників з державного бюджету. Тернопільська область на сьогоднішній час отримує ті підручники, які необхідні для тих класів, які йдуть за новою програмою. Що стосується класів, які йдуть за старими програмами, проблем з підручниками у нас немає. Те, що є додаткові бачення вчителів до додаткових підручників, які є не обов'язковими, ну, це вже зрозуміло питання до самих батьків, коли вони вирішують, чи купувати їх, чи не купувати. Ми прекрасно розуміємо і знаємо, що велика кількість навчальних закладів йде за програмою «Інтелект» або «На крилах успіху». Це є програма, за якими працюють наші педагогічні працівники, які мають гриф Міністерства освіти, тобто погоджені, але ці програми є платними. І батьки щомісяця сплачують певні кошти. Тоді питання вже виникає, якщо батьки погоджувалися на такі програми, якщо батьки писали заяви і закуповували і купують надалі зошити і підручники, це вже їхні особисте бажання. А що стосується ремонту, також здають гроші? Дивіться, місцеві органи влади, ми сьогодні зараз маємо велику кількість, більше 50 громад. Неодноразово до мене приходять і розповідають про те, що вони виділяють кошти на
ремонти у приміщеннях закладів. Це також тільки ініціатива батьків, педагогічних працівників. Наскільки я чую, скільки я знаю, так, є такі випадки, і десь батьки навіть скаржаться. Але це вже питання самих батьків. Не хочуть здавати, не здають. Угу. Кожен має свою спроможність, хтось може, хтось не може. Але вирішувати їм самим. Хоча, хочу зазначити, меблі на сьогоднішній час, які ми поступово закуповуємо, закуповуються на усіх дітей. Де є в класі чи один учень, чи 10, чи 15, чи 20, чи більше. Тобто немає різниці, чи в класі велика кількість учнів, чи тільки один учень, який працює за індивідуальною формою навчання. Ми вам дуже дякуємо, насправді, що завітали нас в студію «Файного ранку». Справді, розмова вийшла і наше інтерв'ю дуже інформативне. Отож, в нас в гостях зараз Ольга Хома, начальниця управління освіти та науки Тернопільської облдержадміністрації. Дякую, мама. Дякую вам. Хай наша нова українська школа процвітає.